На Івано-Франківщині запустили соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника». Рідним армійців, котрі зараз на фронті, пропонують скористатися безоплатними послугами ремонтників. Ніж наточити, цвях забити, розетку полагодити. Наскільки сервіс у попиті та по які послуги звертаються – дивіться далі. Проходьте зараз, я покажу, де. Що маємо робити? Розетка, бачите, вирвана трошки. В цій кімнаті також таке саме. Олена показує майстру фронт робіти та одразу приступає до роботи. Першим ділом береться за ремонт сантехніки. А що ви робите? Краник ремонтую. Угу. Відкручую. Будеш допомагати мені трохи? Так. Якщо зможу. Можеш, тут не тяжко. Олена – переселенка із Запоріжжя. В Івано-Франківськ переїхала з дітьми та мамою ще в 22-му. Квартиру орендує. Каже, житло не нове, постійно щось ламається. Почала вода дуже повільно набиратися у бачку, кран трошки підтікає на кухні, пару розеток вирвано. Треба вже, щоб хтось це вирішив. Раніше все по дому лагодив її чоловік Олексій, та він же 2 роки на фронті. Івано-Франківськ навідується вкрай рідко. Відтак всі домашні клопоти лягли на її тендітні плечі. Складно, тому що тут, в принципі, так, щоб сказати, знайомих дуже багато у нас немає. Кому там порадити чи що. Ну, шукали б, мабуть, в інтернеті. Спеціалістів зараз, мені здається, дуже мало лишилося. Тому це проблема. Складно не лише знайти хорошого майстра, каже Олена, а ще й дорого. Нещодавно вона побачила оголошення про соціальний проєкт «Помічник сім'ї захисника», який запустило комунальне підприємство «Дім воїна». З сином ходили в кінотеатр, бачили рекламу і вирішили скористатись. Чому б ні? Послуги майстра для родин, у яких рідні на фронті або загинули, повністю безкоштовні. Тож Олена залишила заявку. Того ж дня з нею зв'язався майстер Павло. Мені відповідно скидують заявку, я просто виїжджаю і домовляюся з людиною, на коли зручно. Стараємося якось більш-менш так, аби підходило і їм, і нам. І приїжджаємо, і робимо. Кажу, що потрібно купити, людина купляє те, що треба. Тоді ми ще раз домовляємося, я приїжджаю, роблю. Ідея проєкту виникла спонтанно, розповідає директор Дому воїна. Виникло якось в ході розмови так, з колегами, а можливо би було доречно і правильно зробити таку послугу. Ми розробили повний перелік послуг, які наш працівник зможе надати. Після того знайшли людину, яка виконує ці всі роботи. Вона у нас рахується штатним працівником на зарплаті. Ця людина – Павло. Попри доволі юний вік, хлопець-майстер на всі руки. Каже, всього, що вміє, його навчив батько. З дитинства привчав до роботи. Розетки, вимикачі, крани, там заміна бойлера, бо не раз бойлер тече, батареї, якщо якісь, може бути якась там утечка, що там прорвало легеньку трубу або ще щось, то теж ми таке виконуємо. Карнізи причепити, там шафку якусь причепити невелику. Проєкт почав працювати всередині січня, і за цей час Павло отримав майже 20 викликів. Більшість, каже, це дрібні побутові ремонти та допомога по дому. І зазвичай це цілий список проблем. В більшості там якийсь карніз, кран тече, такі якісь дрібні, навіть штори вішали. Навіть з таким звертався. Єдине, що коли виникає потреба в заміні там будь-чого, того самого крану чи там замка в дверях, ми не купляємо нічого. Ми послуги робимо безкоштовно, але якщо є потреба щось замінити, тоді людина мусить сама купити за свій кошт. Наразі Павло – єдиний майстер-помічник у проєкті. Потреби збільшувати штат поки немає, каже керівник. Почнуть до нас звертатися все більше заявників. Відповідно, будемо тоді вже дивитися по ходу діла. Можливо, доберемо ще одного працівника, можливо, двох. Це все залежить від того, наскільки буде багато звернень. Дійсно, багато жінок зараз знаходяться самі і мають вирішувати дуже багато проблем, які, я ж кажу, раніше ти цим займався чоловік, а тепер це все лягло на наші плечі. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.